тероборони України у супроводі командувача сухопутних військ починає об'їзд військ для вітання та поздоровлення особового складу зі святом. Вітаю вас 26-ю річницею Незалежності України! Сьогодні начебто і не кругла дата, не ювілей. Але 26-й рік Незалежності все ж таки став особливим. Він виявився щедрим на кілька позитивних подій. Вони залишать свій слід в нашій історії і вплинуть на наше майбутнє. Погляньте на цей Майдан. Не на трибуну, а на плац. Тут перед вами є справжня еліта українського суспільства. Наші захисники і гаранти нашої незалежності. І я впевнений в нашій армії. Вона є в найкращій формі, ніж будь-коли. І це, до речі, оцінка європейських аналітичних центрів. Побатальйонно! На двох лінійних дистанцій! На плече! Рівняння праворуч! Кроком! Руш! Військово-морських сил Збройних сил України. Учасники бойових дій, які виявили звитягу і самовідданість під час визволення Донбасу. Героїв, які резервом Збройних сил України пробують найкращі курсанти Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. На марші підрозділ Збройних сил Канади. На Майдані Незалежності – підрозділ Збройних сил Республіки Молдова. Сьогодні наші американські союзники надають всебічну допомогу у зміцненні обороноздатності нашої держави. На Хрещатику – ветерани антитерористичної операції. Цей парадний розрахунок уособлює бойове братерство усіх видів та родів військ. Многая літа нашій славній Україні. З Днем Незалежності!